Я працював 20 років генеральним директором великого туристичного підприємства державного. Ну, на підприємстві захистив кандидатську дисертацію і в 2004 році очолював асоціацію «Туристична Буковина», яка була створена. От якраз я був ініціатором створення і цієї асоціації, і за допомогою Марії Дмитриної, і знаходився якраз у бізнес-центрі на вулиці Ольги Кобилянської, асоціація знаходилась. Тому, працюючи на практичній роботі, мені, звичайно, прийшлось дуже багато подорожувати. Це зрозуміло, тому що це було зв'язано з моєю роботою. І коли прийшов на викладацьку діяльність у Чернівецький торговельно-економічний інститут у 2004 році, і буквально на початку листопада, значить, йдучи вечором пізно з роботи, значить, гарно освітлена ця площадка на ратуші, ну, спонукало мене, а чому її не використати якимось чином для того, щоб вона як ну, для туризму була привабливою. І я зайшов, в мене вже були ідеї деякі, акумулюючи все те, що я бачив, і той досвід, який у мене був під час перебування за кордоном. Я зайшов до Миколи Трохимовича, тодішнього мера нашого міста. Він був дуже зайнятий, але він прийняв мене пізно вечором, розписував пошту. І ми в такій розмові, він каже, давай я буду розписувати пошту, а ви розказуєте, Василь Федорович, що там вас привело до мене. Ну, я кажу, от в мене є ідея і так далі. І після того, як я почав говорити про цю ідею, пошта вся була відсунута в сторону. Значить, він дуже уважно мене вислухав. І спочатку була ідея, що Сурмач буде грати о 12-й годині дня і о 6-й годині вечора. Ну, Микола Трохимович каже, давай попробуємо о 12-й годині дня. І ми погодились, і о 12-й годині дня вирішили, що Сурмач буде грати позивні «Марічки». Ну, я вам хочу сказати, що розпочиналось це все на громадських засадах. З 11-го, сьогодні якраз рівно 10 років, з 11 листопада до Нового року не було абсолютно ніякого фінансування. Все це було на громадських засадах. Трубачі були з культурно-освітнього училища. Це хлопці, які просто на громадських засадах грали «Марічку». І було дуже приємно, що і вони також з розумінням до цього віднеслись. Бо вже потім, після Нового року, було фінансування. І, тобто це вже пішло якось організовано і не було проблем.